Іван Смеречинський з Тернопільщини створив унікальний напрямок танцю. Його особливість у тому, що пара може танцювати під будь-яку музику. Відкрив свій проект пан Іван в українському клубі у Лондоні. Я його називаю «Вільний стиль» або насправді називається «Modern Jive». Він пішов від стилів різних, це свінги були і так далі. Він переадаптований на вже сучасну музику і його легко простанцювати. Спочатку танцювали лише українці, потім долучилися іноземці. Танці терапевтичні, каже Іван Смеречинський. Вони урівноважують. Заняття додають м'якості жорстким жінкам і впевненості та галантності розгубленим чоловікам. Під час занять бувають і смішні випадки. Танцюю з однією з наших студенток, і вона міцно, впевнено бере партнера і веде. Вас. Так, мене. Ну, я за себе за це, бо я не відчуваю, не бачу, але не відчуваю, коли з іншими хлопцями танцюють. Я їй роблю комплімент, ви гарно ведете. Вона розцвітає і ще впевненіше це робить. Другий раз вона ще так, знову ж таки саме. За третім разом вона починає розуміти, що щось не те. Потім я пояснюю, так, тепер я те саме роблю, ви трошечки послабляєте свої рухи, руки. І слухайте мене. І вони признають, що це правильно, бо тому що, ну так, ми все життя самі, буває от мужчина з боку, а я так навчена, от треба щось робити, і я, мужчина біля мене, я хапаю от сумки і біжу. А мужчина за мною, руки в кишені за мною, я так привикли, кажу, треба мені тепер вчитися, що розуміти, що є мужчина, хай він робить, і це буде мені приємно, і воно буде правильно. Люди змінюються під час танців. Жінки розкривають жіночність, а чоловіки розвивають у собі мужність, відповідальність за партнерку і тактовність, каже Іван Смеречинський. Люди стають вільнішими внутрішньо, в рухах, навіть в побуті. Ну, що таке парний танець? Це є відчуття партнера, і ми вивчаємо партнера через тактильність. Плюс є музика, є ритм, і коли партнер, мужчина має на увазі, коли він правильно виконує свої рухи, свою якби межа своїх дій, і партнерша відповідно відчуває цю впевненість. І вона легше тоді піддається. І навпаки, йде вже оця співпраця, скажімо так, в танці. І то саме, що я по собі помітив, і так само по інших моїх студентах чи в інших групах це було, що є зміни якраз оце і в контакт чоловік-жінка, і просто взагалі в житті. Тернополянка Ольга Вацлавська рік займалася цими унікальними танцями, коли жила у Лондоні. Каже, що це вплинуло на її особистий розвиток. Ми, жінки, перебираємо на себе чоловічу роль, беремо всю відповідальність на себе і несемо її, беремо такий рюкзачок і вперед. Всі привикли говорити, що чоловіки нічого не роблять. На даному етапі зазвичай жінки так говорять. Але тут є маленький нюанс. Ми, жінки, не дозволяємо їм нічого для нас зробити, будучи в іншій позиції. Не в позиції жінки, а скоріше в чоловічій позиції. Але це не означає, що чоловік буде тиснути на особистість жінки, каже Оля. В жодному разі. У цих танцях відчуття, що ти серед своїх. Знаходиш відповідь на запитання, хто я як жінка і як себе почуваю. Має бути, по-перше, твій. Якщо він твій, ти станеш біля нього собою в будь-якому випадку. Ти розвиваєшся, ти все те саме робиш, але з правильної позиції. Спочатку я також була трошки жорсткіша, напевно, але я така флексибл. Частіше заняттями вільного танцю у Лондоні цікавляться чоловіки. Іван Смеречинський каже, що навіть здивований цим. Мужчини стають зовсім такі вже делікатні, більш такі джентльмени, вони досить вже з повагою спілкуються з дівчатами, це просто помітно. Стиль цього вільного танцю Іван Смеречинський шукав давно. Умова, щоб можна було танцювати під українську музику. Усе краще взяв з різних стилів. Чоловік має педагогічну освіту, музика і початкові класи. Групу у Лондоні назвав символічно «Танцюй з впевненістю». В Тернополі я цього не міг знайти. У Лондоні я починав, коли почав пошук цього стилю, прийшлося пройти їх багато, тому що я не знав, який це стиль може бути і який підійде. Це були і болрум стилі різні, самі різні. Потім салса, бачата, також танго. Очі сині та сині, дала мати дівчині. А навіщо давала, та й не знала сама.